Погодилась розповісти про те, як працює система прямих продаж представниця компанії Mary Kay. Ще пак, як не похизуватись таким рожевим мерседесом? Старший національний лідер. Найвищий статус у компанії. Таких, як Леся Пилипців, на всю Україну лише 30. Цього року готується отримати новий мерседес. Це знову буде подарунок від компанії. У Mary Kay пані Леся уже 9 років. Я починала 11, у мене було. От. Зараз моїх особистих є 100, близько 100, а моя гілочка має 1600 консультантів. Всіх разом. Чарівні прикраси, подарунок від фірми, як і поїздки, тренінги і семінари. Все виглядає як рожева мрія. Та не для всіх. Це мрія, яка розбивається, немов, просто як скло. Ця дівчина не назве своє ім'я, і ми не покажемо її обличчя. Хоч уже розрахувалася з кредитами, які взяла кілька років тому, аби досягти успіху у компанії Mary Kay. Розкриватись не хоче. 6 тисяч доларів – це для юної студентки було достатньо багато. І ці борги приходилось віддавати мені, тому що я собі пообіцяла, що я все ж таки більше, скільки я вже могла витягнути вдома і взяти кредитів, я вже більше того робити не буду. І я постараюсь віддати це сама. Як скільки змогла, я покладала косметики, щоб повернути ті борги. Відповідно, далі змушена була працювати на іншій роботі, щоб їх погашати. Люди хочуть прийти, купити стартовий набір, на завтра вже мати 3 тисячі гривень доходу. Так не буває, треба вчитись, в них нема терпіння. Можете будувати свою команду. Тобто залучати в цей бізнес жінок, яким подобається наша продукція, які хотіли би її тут продавати, заробляючи при цьому гроші. За те, що ви їх залучаєте, вони продають цю продукцію від їхніх обсягів продаж, вам йде додатковий дохід від компанії. Вони розуміють, що тобі це потрібно, і починають тебе налаштовувати. От, можливо, є такі варіанти. Не можеш витягнути в сім'ї, давай, можливо, позичимо. А є варіант якоїсь брокерської компанії, де ти можеш щось закласти, взяти гроші. А можеш піти в банк, взяти позику, ці гроші вкласти, прокрутити. Але вони забувають один момент, що ти закупляєш косметику за ті гроші, процент ти повинен з чогось віддавати. Відповідно, коли ти косметику продаш, все одно виходить менша сума, і ти постійно в боргу. У нас дійсно є певний обсяг продаж, який треба виконати, щоб отримати винагороду за послуги ринку в статусі лідера бізнес-групи. Компанія розглядає різні можливості, коли в жінки стається якась непередбачена ситуація і дозволяє один місяць не виконати цей обсяг продаж. Якщо так сталося, що лідер не може займатися своєю командою, а команда без нього не справляється, абсолютно нічого страшного немає. Вона може повернутися в статус консультанта, лідера команди, тобто тільки особистих своїх учнів. І через деякий час, коли в сім'ї все налагодиться, і все буде добре, і знову виконати програму лідера бізнес-групи. Так сталося в моєму випадку. Один місяць я була прикована в лікарні з батьком. Сталося так, що я не змогла відправити, на другий місяць я знову не змогла відправити, і в мене забрали статус. І півроку моєї праці пішло на смарку. Нема мене, буде хтось інший. Не тому не досягають статусу національного, що це неможливо. А тому, що дехто кидає цю справу за крок до якогось наступного покращення. Багато дівчат залишилися в такій же ситуації, а навіть і гірші, які позакладали і квартири, і машини, і поруйнувалися сім'ї, тому що вже просто чоловіки не могли цього терпіти. Консультант зобов'язується не продавати продукцію в роздрібній торгівлі, лише шляхом проведення безкоштовних класів. Ну, є дуже багато консультантів, які, можливо, я не так сказала, не багато консультантів, але є, які порушують. Я допускаю це, які порушують угоду з компанією, і замість того, що вона проводить косметичні класи і продає продукцію споживачу, вона її просто викуповує. У мене був сервант, де був просто заставлений косметикою. Ти приходив додому і замість хорошого сервізу дорогого, ти бачив в серванті косметику. Її було багато в верхньому антресолі, в нижньому антресолі, її було всюди і багато. По-перше, дуже важливо, в яких умовах та косметика і виготовляється, і насамперед зберігається. Тому що
як і до будь-яких лікарств, так само і до косметичних засобів. Дуже важливо, щоб в нормальних умовах вони зберігались. Тому що ми знаємо, що в переважної більшості косметичних засобів термін придатності є до 3 років, і тому це є дуже і дуже важливо. Ну, крім того, дуже важливо знати, який її склад. Крім того, дуже важливо знати її властивості. Читання складу, в принципі, мене дуже часто рятувало від необдуманих якихось покупок, від чогось там, що гарно пахне, чи гарна баночка, чи великий об'єм за малі гроші. Варто замислитись, якщо вам обіцяють натуральну косметику із тривалим терміном зберігання. Я думаю, що не може. Косметика, яка на 95% складається з натуральних компонентів, зберігатися 3 роки, та ще й в баночці, та ще й в трикімнатні або якісь інші температури. По-перше, 95%, а що тоді в тих 5%? Я думаю, ті самі консерванти, які, власне, і дають можливість натуральним складникам зберігатися довго.